У Смілянській центральній дитячій бібліотеці до дітлахів завітали гості з Черкас. Представники головного управління ДСНС України в Черкаській області поспілкувалися з дітьми на актуальну тему безпеки їхнього життя, а особливу увагу приділили мінній безпеці. Не оминули рятувальники і тему безпечного поводження на воді. Що таке взагалі пожежа? Це пожежа, коли ми її не контролюємо, того це називається пожежа, ми її не можемо контролювати. Чим небезпечна взагалі пожежа? Коли ми побачили пожежу, які наші дії? Вийти з будинку, правильно, покинути приміщення, де ми бачимо приміщення, обов'язково потрібно покинути його, негайно. На воду ми самі не ходимо. Правильно? Так. І в басейні не можна самим, тільки з батьками. І якщо ми йдемо до річки, то повинен бути рятувальний, там пост знаходиться, де є рятувальник. Тільки там можна купатися. За буйки запливати не можна. Вірно? Так. На матрасі купатися також. На дні буде міна. І міна там може бути. Тобто потрібен цей пляж, якщо там є актуальний підход, то там обстежене дно, то там можна купатися. Також окремо рятувальники обговорили з дітлахами тему вибухонебезпечних предметів. Під час заходу піротехніки ДСНС розповіли дітям про безпеку у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, різновиди боєприпасів та їх небезпеку. Продемонстрували сапери і прилади, якими користуються для виявлення небезпечних предметів. Що ви знаєте про вибухонебезпечні предмети? Можна їх щіпати? Ні! І в коєму разі? Якщо ви його побачили, як ви себе буде поводити? А я правда? Не чіпати, звичайно, ні в якому випадку не можна чіпати ці предмети, ні в якому випадку, тому що вони несуть загрозу життю і здоров'ю. Що треба зробити? Відійти назад і покликати дорослих. Правильно? Або повинен куди? На 101. Вірно, молодці. Це, наприклад, цукерки. Звичайно, коли цукерка. Побачили, не хотіли взяти. Звичайно, але ні в якому випадку не можна чіпати, тому що тут може знаходитись дуже небезпечна штука. Дуже небезпечна. Ні в якому випадку не чіпаємо ні цукерки, отакі, наприклад, звичайні книжки, так само всередині може знаходитися такі самі вибухонебезпечні предмети, які несе загрози. Зрозуміло? Так само ляльки, машинки, м'ячики, все, що завгодно, може нести небезпеку. Якщо лежить іграшка десь, там, де не потрібно належати, наприклад, десь в лісі, десь на галявинці, ні в якому випадку і не чіпати, до неї підходити не може. Предмети, які, наприклад, можуть знаходитись в лісі, отакі штучки, отакі, вони всі дуже-дуже сильно небезпечні. Ні в якому випадку до них не можна йти. Ні в якому випадку. Зрозуміло? Це називається саперний щук. Це коли ви йдете, сапер йде, знаходить міну. Він цим щупом обережно перевіряє, де вона знаходиться, але дуже обережно. Це може робити лише сапер, інші так не можуть працювати. Знайшли і така штука, саме так цим працює. На завершення теорії ДСНСники показали дітям свій захист. Наскільки важко носити все спорядження, малеча оцінила на собі. Хоч і важко, а черга вишикувалась чималенька. Як під час війни, так і у мирний час, такі уроки є досить важливими як для дітей. Вони їх навчають основним правилам безпеки життєдіяльності. Ми щороку, протягом всього року, здійснюємо такі заходи, як і в навчальних закладах, так як і сьогодні у бібліотеці дитячій, щоб охопити якомога більше дітей, більшу кількість підростаючого покоління. Під час таких заходів ми звертаємо увагу дітей, по-перше, це на мінну безпеку. Адже сьогодні війна в країні і натрапити на вибухонебезпечний предмет можна будь-де і в будь-який час. Тому мінна безпека – це на сьогодні пріоритет під час проведення таких заходів. Також нагадуємо про пожежну безпеку в побуті, як діяти під час пожежі. Ну і враховуючи початок купального сезону, звертаємо увагу на безпеку під час перебування на воді. Дітям дуже подобаються такі заходи, вони з цікавістю слухають, під час практичної частини мають можливість приміряти обладунки, бронезахист саперів. Тому вважаємо, що доцільність таких заходів є досить важливою, корисною і надалі будемо продовжувати в даному напрямку.
І, звичайно ж, дітлахи із захватом спостерігали, як рятувальники використовують ці цікаві прилади на практиці. Ну і наостанок море емоцій у малечі викликало розпилення води із пожежного рукава. Нам розказували, що ми не підходили до без батьків до мліни і до води. Що батьки нас на матрасах не катали, треба бути розумничком.